Із 6 територіальних громад, які обслуговує районний центр первинної медико-санітарної допомоги, у ковідні відділення госпіталізовано 150 хворих. На амбулаторному лікуванні перебувають понад 1200 осіб з підтвердженим діагнозом. Також є 200 хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції. Як працює сімейна медицина з пацієнтом, розказав керівник районної первинки Богдан Джалапин. Первинну медичну допомогу у Коломийському районі надає розгалужена мережа лікувально-профілактичних підрозділів. Це 14 амбулаторій та 27 ФАПів у 6 територіальних громадах, які обслуговує центр, розповідає керівник районної первинки Богдан Чалапин. Зокрема, Вотинійський, Печеніжинський, Корчівський, П'ядицький, Підачківський та Гвіздецький. Первинну медико-санітарну допомогу надають за трьома пакетами, які законтрактовані Національною службою здоров'я, продовжує медик. За основним пакетом, за програмою медичних гарантій, другий пакет – це є вакцинація проти коронавірусної хвороби, і третій пакет – це є супровід та лікування хворих туберкульозом на амбулаторному етапі. Зараз основна медична допомога, яку надають медики в амбулаторіях та фельдшерсько-акушерських пунктах – це лікування ковіду та вакцинація. В четвертій хвилі пандемії ковід домінує штам омікрон, який є більш контагіозний, тобто заразніший. Концентрація вірусу в крові хворого складає 1000 разів більше, захворюваність і госпіталізація в 2,9 разів більша від попередніх штамів. Коли сатурація хворого 94 дорівнює 94 або більше 94, такі хворі лікуються в амбулаторіях, вірніше, в домашніх умовах, в денних стаціонарах. Зараз на території, яку обслуговує районний центр, у ковідні відділення госпіталізовано 150 хворих, де є 25 дітей. На амбулаторному лікуванні перебувають понад 1200 осіб з підтвердженим діагнозом, з яких майже 30 дітей. Також є 200 хворих на ГРВІ. Як проводиться визначення коронавірусної хвороби? Бо поряд з захворюванням на ковід є хворі з острим респіраторним вірусним захворюванням. Проводиться шляхом ПЛР-дослідження, тобто забору біоматеріалу з ротоглотки, відправлення в Івано-Франківський центр профілактики хворіб на рівень лабораторії, і методом експрес-тестування, які проводяться безпосередньо в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини. Тому хворі, які на даний час захворіли і вважають, що це є грипоподібне захворювання, тобто гостре респіраторне захворювання, необхідно з'явитися в той чи інший заклад охорони здоров'я, тобто в амбулаторії, провести тестування, віддиференціювати відповідно гостре респіраторне захворювання від захворювання коронавірусна хвороба. На базі районного центру в амбулаторіях мають у користуванні 42 кисневі концентратори. У разі потреби хворі можуть користуватися ними тривалий час. Це стосується не тільки ковіду, а й, наприклад, хронічних обструктивних захворювань легень. Самим важливішим моментом, щоб захворювання протікало в легший перебіг чи в середній випадок, відповідно, був перебіг захворювання, це є вакцинація, звичайно. Я закликаю всіх ще раз повернутися лицем до вакцинації. Ми розуміємо, що організовані колективи вже всі в основному прищеплені, значить, на відповідність тих наказів нормативних і так далі, якими є відсторонені чи були відсторонені від навчальних процесів, в тому числі це з першого числа, це і медичні працівники, і інші комунальні заклади. Значить, а безпосередньо неорганізоване населення я закликаю прийти в пункти щеплення і вакцинуватися.